Ну а прямо зараз уявіть собі, Михаїл Саакашвілі намагався дати хабар. Більше того, він сам у цьому зізнався в ході антикорупційного форуму в Харкові. Щоправда, це було давно, коли він ще навчався в Київському університеті імені Тараса Шевченка. Саакашвілі розповів, що він вступив в український вуз лише тому, що там не брали хабарів.